Сьогодні у програмі «Без кроватки». Яка головна проблема Віталія Козловського у ліжку? Певно, я дуже просто активний і не дуже якісні меблі. В якому віці співак уперше зайнявся сексом? Коли мені було там вже 13 років, мої сверстники тільки починали говорити про секс і розповідали, як це все відбувається. Я слухав і про себе, думав. Та навіщо артисту були потрібні стосунки заради піару? Хотів грати в роль заможного, успішного, щасливого, кавалера. Перед зйомкою інтерв'ю з черговим гостем програми «Без кроватки» ведуча проєкту Іванна поспішає на зустріч до подруги Насті, яка знову зазнала невдачі на любовному фронті. На першому побаченні все ідеально. Красунчик, такий уважний, розумний, галантний. Ти ж собі такого і хотіла? Я мріяла про такого, але першої ж ночі він дзвонить мені п'яний і каже: «Ти така гарна, але я не можу забути свою колишню, вона розбила мені серце». Іванко, що за чоловіки пішли? Якісь плаксії? Ну, люба моя, коли тебе кидає кохана людина, то навіть найбрутальніший чоловік буде страждати. Але ж ти завжди говориш, що твої гості ледь не супермени, що вони можуть майже все. Я і не відмовляюся від цих слів. Сьогодні на програму «Без кроватки» завітає співак, який починав свою кар'єру у якості танцюриста і не завжди мав можливість оплачувати уроки вокалу. У дитинстві його дивувало, що він міг комусь подобатися. Що таке перше кохання, він дізнався у 9 класі, а перший секс у його житті стався ще раніше. Улюбленець жінок України Віталій Козловський. Віталій Козловський – естрадний співак, заслужений артист України. З 1993 року займається танцями. Переможець першого сезону музичного телепроєкту «Шанс». Має більше 50 нагород та премій, зокрема, кращий співак за версією Ukrainian Music Awards. Часто виконує гімн України на міжнародних змаганнях. Займається йогою, колекціонує сукуленти. Неодружений. Привіт. Привіт, Віталій. Дуже приємно. Вітаю тебе у себе на шоу. Хочу відмітити, що ти дуже гарно виглядаєш. Так? Да. Після того, коли ти вже зробила комплімент, якось дуже негарно робити тобі комплімент. Чому гарно? Ти офігенно виглядаєш, правда. Дякую. Чи незвично перед початком інтерв'ю поставлю тобі таке запитання? Чи згоден ти з тим, що справжній артист має знати, що він співає? Він має бути свідомим. Про те, що він виконує, те, що він несе людям. Отож, якщо артист співає про пінаколаду, то він має знати... Співав, знову ж таки, я тебе але зараз ти виконуєш ці пісні? Ні, зараз вже не виконую. На жаль, чи на щастя. Тому я думаю, що ти маєш знати, що це за коктейль і як його готувати. Я знаю, який він на смак, але ніколи його не готував. Ти хочеш, щоб ми зараз це зробили? Чи ти хочеш мені приготувати? Я просто тут почекаю, посижу. Ні, я хотіла сама спробувати, але давай краще приготувати і разом з тобою спробувати. Давай спробуємо. Треба знайти, правда, напевно, в інтернеті, як його готувати. У мене є усі інгредієнти для цього, я тобі допоможу. Давай, так, давай. У райдері музиканта зазначено, що у гримерці перед виступом обов'язково мають бути фрукти і віскі. Для початку давай визначимося, ми можемо випити сьогодні алкогольну пінаколаду чи без алкоголю? Я думаю, раз в тебе, я так вже бачу, тут багато різних інгредієнтів, з них і потрібно почати, щоб у нас було інтерв'ю більш, напевно, розкутішим або відвертим. Або щоб ми не переживали. Слухай, не ти мені вже подобаєшся. Добре. Якщо у нас алкогольна пінаколада, то нам необхідно. Потрібен світлий ром. Так. Це, мені здається. Так, давай. Так, світлий ром. Далі кокосові вершки. Угу. І 90 мл ананасового соку. А якщо вийде смачно, то... Я здивуюся, тому що я ніколи такого не готував. 50 грамів льоду. Одразу? Так. Ставимо. Раз, два, три, почали? Так. Щось в нас вийшло. Угу. Ну що, бери позаду тебе дві склянки і давай. Спробуємо. Да. Сподіваюся,
воно вийшло смачно. Приблизно 4 роки тому Віталій серйозно зайнявся своїм зовнішнім виглядом. Артист сів на дієту і почав активно займатися спортом. Співак відмовився від хлібобулочної продукції і відвідував тренажерну залу 5-6 разів на тиждень, навіть перебуваючи на гастролях. Нещодавно ти казав, що у тебе був період, коли ти не вживав алкоголь. В мене був період, коли я не вживав алкоголю. А чому? Тому що я був повністю на спорті. А зараз ти не на спорті, ти повністю у такій формі? Я повністю на спорті, але я вважаю, що іноді потрібно собі давати можливість відпочивати. Давати можливість розряджатися. Хоча, ну, це все умовності, напевно, якісь. Все в нашій голові. Але завдяки, напевно, легкому алкоголю, такому як, наприклад, вино, коли ти там зустрічаєшся з рідними своїми, сідаєш за стіл, іноді варто випити трошки вина, це ніколи не зашкодить. Ми що, спробуємо? Давай. Щастя, здоров'я. За зустріч. Ну, я хочу сказати, що це пінаколада. Майже безалкогольний напій. А були такі випадки, коли ти перебрав? Так, щоб... Ну, дуже. Мені 33 роки. За 33 були, роки я думаю, було, не раз. Було різне. Правда, було по-різному. Ну, не прикольно, коли перебираєш, чесно. Чому? Ну, тому що наступного дня голова болить. Ну що, пропоную переміститися за стіл? Козловський зізнається, що майже постійно з кимось мешкав. Офіційно одружений не був, але кілька неофіційних шлюбів у своєму активі має. Співак завжди допомагає коханим прибирати і готувати, але каву у ліжку не подає, бо не встигає. Про безалкогольний період свого життя ти казав приблизно так. Я процитую. Мені не потрібно розслаблятися за допомогою алкоголю, бо я не напружуюся. Напружуюся я лише у ліжку. Розкажи мені детальніше, як саме ти напружуєшся у ліжку? Може, тебе там щось ламається, трощиться під час цього? Під час в ліжку, коли я сплю? Ти так напружуєшся? Ні. Під час... Напружуюся я напружуюся лише у ліжку, але це ж точно не під час сну, а під час чого? Інших речей. Я дуже активний. Це якась певна позиція. Напевно, я дуже просто активний і не дуже якісні меблі. Активність і неякісні меблі. А сама тривалість процесу не втомлює? По-різному. По-різному. Так. Ну, я витривалий. А витривалий? Як довго? Зазвичай це якось так довго буває. У грудні 17-го року Віталій опублікував у своєму інстаграмі фото з оголеним торсом, відмітивши у геолокації відомий столичний секс-шоп. Як ти ставишся до експериментів у ліжку? Я, ти знаєш, напевно, ставлюся непогано, але експериментувати потрібно з тією людиною, яку ти дуже сильно любиш, і з якою ти вже дуже давно. Напевно, це лише дасть деяке таке різноманіття вашим відносинам, можливо, навіть вашим почуттям. У одному з інтерв'ю ти зізнався, що перший секс у тебе був у віці 8 років. Я не брехав. Це було в 7 років. 7 років. Це ти вже ходив до школи чи ні? Так. Я 6 років Хто в школі. Хто була ця дівчина чи жінка? Скільки це була моя сусідка. Вона на пару років у мене була старша така. Всього-навсього? Тобто їй було 9 років, вона вже така... Ні, їй було 10 тоді років чи 11. А ти у неї був перший чи ні? Перший. Ти не кажеш? І у вас потім якісь склалися стосунки, ні? Після цього. Ти знаєш, в нас завжди були дружні стосунки. Дитячі. Дитячі дружні стосунки, які в якийсь період життя переросли в щось значно... Ні, в більше це я зараз не скажу. Це, можливо, з її сторони вони переросли в якийсь момент значно більше. Вже коли ми стали більш дорослішими. Так було смішно, особливо, коли мені було там вже 13 років, мої сверстники тільки починали говорити про секс і розповідали, як це все відбувається. Ти представляєш? Я на це такий слухав... на досвіді. Та? Я слухав і про себе ну, думав, ну, ну да. Ну ти їх, напевно, вчив і розповідав, як треба, ні? Ні, я нікому не розповідав про це. Твої настільки ранні статеві стосунки якось вплинули на сучасне інтимне життя?
Так, я просто дуже досвідчений. Тобто ти вмієш, напевно, все. Ну, практично все, напевно. Я просто не знаю, що саме може бути і в якому напрямку ти зараз склониш. Можна так розсудити, що, напевно, з тих пір у тебе було багато партнерок. Я можу сказати так, що просто технічний секс заради там фізичного задоволення мене не цікавить. Я не кажу про те, чи він є в мене. Це зовсім інше вже питання. Але це для мене безперспективність. Мені не цікаво це. Це може бути цікаво там, мені було, власне, до 25, наприклад, років. А потім якось ти вже формуєшся, ти після, напевно, того, коли твоє серце, твоя душа пізнала істину кохання, коли ти свій егоцентризм викинув зі свого розуму, і почав думати не тільки про себе, але і про свою пасію, свою другу половинку, можна по-різному називати. Тут вже з тобою відбувається якась така колаборація, зміна глобальна. Ти вже після того вже змінюєшся так координально, по-іншому сприймаєш життя і себе в цьому житті. 2 роки тому Віталій взяв участь у рейтинговому телевізійному шоу, під час якого розповів про свої маловідомі таланти. Виявляється, артист вміє непогано стригти і танцювати стриптиз. А якби тобі запропонували на одному з корпоратив роздягтися? Пропонували. Пропонували, і що ти робив? Ти виконував прохання? Ти знаєш, я завжди кажу людям, які якось натякають, а міг би там. Я кажу, що... Що, станцювати мене... стриптиз чи зняти футболку? Я і так вже в стриптизі, тому що виходячи на сцену, ну, напевно, останні роки 2, я роблю справжній стриптиз, але душі. Чесно, не смішно. Ну, я правду кажу. Ти просто в мене ніколи не було на моїх виступах. У мене, до речі, 21 травня буде сольний концерт в Києві. Невеликий. Запрошуєш мене? Я тебе запрошую. Дякую. І я не скажу, що я тебе там чимось здивую, але принаймні люди, які бачать мене десь по телевізору і потім приходять на концерти, сольні концерти, не просто виступ з однією піснею, а сольними концертами, вони змінюють думку і ставлення до мене як до артиста. На краще? На краще. Принаймні, вони так говорять. І це для мене, коли мені так говорять люди, я вважаю це для себе такою маленькою, але перемогою. А якби запропонували смачну таку суму за те, щоб ти роздягнувся? Да, роздягнувся, боже мій. Ну що, проблема чи що? Що ж, я пропоную змінити тему, атмосферу і напої. Ти будеш чай чи каву? Я буду каву. Домовились. Пішли. Батько співака Віталій Сергійович за професією електрик. Мати Тетяна Миколаївна Козловська – бухгалтер. Також артист має старшу сестру Олену. Твоя мама поїхала на заробітки до Італії, коли тобі було 14. Як ти вважаєш, розлука з мамою майже на 5 років якось вплинула на твоє особисте життя? Ти знаєш, я радий, що все склалося так, як воно склалося. Напевно, якби була б мама зі мною, моя би доля, мій шлях би був би іншим. Справа в тім, що в мене мама дуже така емоційно була строга. Було дуже багато якихось заборон, особисто в мене. І коли мама поїхала, в мене просто відкрилася от повністю там, на 360 градусів свобода. Плюс в той період часу мій батько так плідно їздив по відрядженням, і я належав просто собі самому. Бо моя старша сестра займалася своїм особистим життям, зі своїм вже тоді ще майбутнім чоловіком. От, і я був відданий самому собі, і в мене просто було тоді, на той час, перше моє кохання, з якою ми були тривалий час разом.
І от всьому, напевно, вчила саме вона мене і направляла, наставляла, допомагала. Ну, зараз, напевно, мама жалкує, що певний час не доклала своєї турботи і уваги до дорослішення. Я думаю, вона шкодує, але вона про це не говорить. Не говорить. Звичайно, шкодую, розумієш? Ну, пропустити такі визначні події, як там, коли твій син випускається зі школи, поступлення, вихід з того університету, та, там, прийшла вся родина, окрім мами. Мама ніколи не супроводжувала мене ніде по якихось таких основних вагомих датах. Ну, хіба що, можливо, коли був перший сольний концерт в Палаці України. Ну, це я тільки зараз говорю про себе, я не кажу про свою сестру, яка там виходила заміж, її не було, та народження онучки. Ну, усі вагомі дати, її ніколи з нами не було. Ніколи. Тобто, таке враження, що в неї там своє життя, а в нас своє життя. Навесні 2016 року на зйомках кліпу «Отпускаю на» у Віталія Козловського зав'язався роман із Раміною Есхакзай. У березні 2017-го співак запропонував дівчині руку і серце. Але до весілля справа так і не дійшла. У вересні того ж року Віталій і Раміна розсталися. Ти молодий, бродливий, успішний чоловік. Так. Чому один? Минулого року моє особисте життя могло б набути зовсім іншого характеру, статусу, і все могло статися по-іншому. Тільки вже, коли пройшов час, я розумів, що все сталося так, не як просто мало статися, а найкращим чином. На сьогоднішній момент я ні про що не шкодую. Можливо, жінкам потрібно там задумуватися про ранішнє заміжжя і там створення сім'ї. І то все одно не потрібно нічого робити проблему. От воно складається, як складається, на все свій час. В одному інтерв'ю ти зізнався, що деякі свої стосунки ти починав заради піару. Так. Да. Але для чого? Тобі важливо, щоб усі думали, ні, що в тебе хто, що ти, знаєш, є дівчина. Я тобі скажу, чому. Бред. Ні. Я думаю, що це було від внутрішньої нереалізованості, коли, знаєш, ти від якоїсь такої бідності в своєму житті хотів грати в роль заможнього, успішного, щасливого, там, я не знаю, кавалера. Бідності ти маєш на увазі фінансової? Так, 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 так. І це було в моєму житті. А чи не хотів ти цим самим, я кажу зараз, знову ж таки, про стосунки для піару, довести оточуючим інше, ніж те, що вони про тебе думали і думають зараз? Що я не гей, типу? Так, ну, більшість наших оточуючих думають, що ти не традиційної орієнтації чоловік. Ну, чому вони так думають? Мені завжди цікаво було тебе запитати. Ось багато років прожити. Як ти вважаєш, чому так всі думають? Не знаю. Всі так думають. Майже. Ну, що ж вам сказати на це? Немає мені виправдання, напевно. А стосунки з дівчиною ти якби показував для того, що ось ніяк такий, як усі нормальні чоловіки? Ні. Ні, для мене було на той момент важливо показати, що вона не просто дівчина. І це вона модель. Оце для мене, напевно, було важливо. Я хотів грати в це заможнє, успішне життя. Що траплялося частіше в твоєму житті? Хтось тобі розбивав серце чи ти комусь? Ти. Ось такий ти. Сволота. У мене є подруга, яка не вірить в те, що ти можеш зарадити розбитому серцю. Вона усім моїм гостям придумує випробування, і ось, що вона придумала для тебе. Тоді нехай твій гість дасть раду розбитому серцю. Нехай продемонструє, що він справжній чоловік. Ти приймаєш виклик? А можна спочатку дізнатися, що це за виклик? Я довго думала, як можна дати раду розбитому серцю. Тому я згадала твій кліп «Моє море», так, у якому в тебе все ділиться навпіл, коли ти втрачаєш, так, свою половинку. Так. І ось у мене є для тебе сюрприз. Так, що там?
молоточок. Так, ти мені зараз будеш по голові стукати? Ні, по голові не стукати. Зараз я побачу, чи зможеш ти дати раду ось такому розбитому серцю. Серце буває розбитим по-різному, воно буває вщент розбите, коли вже його не склеїш. А буває просто навпіл. Дивися, у мене є клей. Так. Точно ти склеїш його. Окей, давай. А я розбиваю. О, ну давай. Бачиш? Її не сильно розтрощило. Так, можна склеїти? Клей у тебе, так. Так. Це дуже символічно, тому що ще недавно, можна так сказати, моє серце мало вигляд. Десь приблизно такий. Десь приблизно такий, так. Я бажаю, щоб в житті, в нашому житті, навіть тоді, коли серце розбивається, щоб знаходилися сили для того, щоб Склеїти, зібрати докупи і жити далі. І все одно продовжувати вірити в кохання, взаємне кохання. Ну все. Ну що, можна сказати, що з випробуванням ти справився. Дуже швидко. Невідмінно. І тепер у мене є для тебе сюрприз. Опа. Але для початку тобі потрібно пройти невеличкий тест. Ще раз? Давай. Останній раз. Давай. Пішли за стіл. За традицією мого шоу, я кожному гостеві ставлю три запитання. Відповіді на них – це числа, які допоможуть тобі відчинити сейф. А у сейфі – подарунок. Перше запитання. Скільки ти почав заробляти після перемоги у проєкті «Шанс», маючи у своєму репертуарі 2-3 пісні? По-різному – 50 доларів і 100. Ну, в основному 100. Точно? Не Зараз знаю. Зараз перевіримо твою відповідь. Так, і робота за 150 доларів. Тобто було і 150. Ну, було і 150. Бач, 50, і сказав, і 100. А якщо це спрацювати, 150. Так, правильно. 150. Беремо останню цифру 0. Друге запитання. Так. Років 5 тому у тебе були проблеми зі спиною. Угу. Зараз, до речі, вже немає. Є. Час від часу можуть виникати. Але тоді ти казав, що після виступів тобі доводилося відлежуватися. Скільки днів тобі було потрібно, щоб прийти у себе? Щоб спина загоїлася, то десь місяць необхідно було. Днів 30 треба було. Але я ж не міг завжди лежати. Тому якщо от вже така загострена ситуація, то днів 3, напевно, я лежав. А що я тут сказав? Проблема з позвоночником була дуже сильна. І після кожного концерту я приходив додому і просто пластом лежав там. Так боліло? 3 дні. Вгадав. Цифра 3. Так. І останнє запитання. Скільки тисяч доларів на рік йшло тобі на обслуговування машини? На Колись ти... давно. Так. 20 тисяч, близько 20 на рік йшло. О, це що за машина? Так? Ну, отак мені от навішували таку лапшу на вуха, що от так воно коштувало. Дивимось. В год у мене тільки на машину і содержання машини водителя, і там СТО, і все остальное, да? Уходило мінімум 15 тисяч доларів. Мінімум. Ну, мінімум 15, тому... Але доходило до 20. І до 20. Да, гаразд, але ми беремо цифру 5. Ну що ж, відкривай сейф. Клас, а що це таке? А як це? Як? Це колонка? Так. Там, де я, там, де ти. Прикольно. Кілька років тому я знаю, що ти захопився вирощуванням сукулентів. Тому я вирішила подарувати тобі до твоєї колекції один із їх видів, але він незвичайний. Знаєш, є такий вислів, ця пісня лунає з кожної праски. Ага. Це означає, що пісня – бомба, яка популярна. Так. Отож, я хочу тобі побажати, щоб якомога більше твоїх пісень лунали з кожної праски і ось з такого горщика, як цей. Клас, так. Дуже дякую. Мені так незручно, тому що я
прийшов з пустими руками, але з повним серцем. І мені дуже було приємно сьогодні бути з тобою. Нічого, я маю надію, що найближчим часом ми з тобою зустрінемося на твоєму концерті. Та й не тільки можна, на концерті. Ну, окей. Тому я тобі дякую, що завітав, за відверту розмову і за чудовий настрій. Дякую, взаємно. І як ти оцінюєш Віталія Козловського? А що тут оцінювати? Мачо і красень. Але якщо, не дай Боже, я знову розіб'ю йому серце, то склеювати йому доведеться його набагато довше, ніж оту тарілочку. Ти турбуєшся про Віталія? Як це зворушливо? Обіцяю, про мого наступного гостя тобі турбуватися не доведеться. А хто ним буде, ми дізнаємося рівно за тиждень. До зустрічі!